Американські санкції проти російського олігарха Олега Дерипаски та його компаній США ввели рік тому. За твердженням бізнесмена, через це він втратив 7,5 мільярдів доларів, хоча за оцінками Forbes та Bloomberg приблизно вдвічі менше. Та навіть так, це величезні суми. Дерипаска мусив продати частину своїх акцій в компаніях «Русал», «Євросіб Енерго» та інших, щоб на ці підприємства послабили санкційний тиск. Паралельно олігарх судиться з Мінфіном США і вимагає зняти з нього обмеження. Дерипаска переконує, що його утискають через внутрішні політичні чвари між американськими республіканцями та демократами. Хоча насправді у питаннях санкцій проти Росії та її громадян обидві провідні політичні сили Сполучених Штатів напрочуд одностайні. Істинних же причин введення проти себе санкцій Олег Дерипаска нібито не розуміє. Навіть запропонував журналістам 600 тисяч доларів за виявлення таких причин. Ну що ж, ми готові розкрити Олегу Володимировичу очі. Ставитись з підозрою до російського бізнесу Сполучені Штати Америки змусило втручання Росії в американську президентську виборчу кампанію 2016 року. Американці виявили, що не тільки спецслужби Росії намагались маніпулювати громадською думкою в США, але й до цього активно долучались російські бізнесмени. За наказом Конгресу Міністерство юстиції США підготувало так званий кремлівський список з найбільш впливових російських політиків та бізнесменів. Саме цей список ліг в основу майбутніх секторальних та персональних санкцій проти Росії. Особисто ж Олег Дерипаска потрапив у поле зору американських слідчих після скандалу навколо откровень ескорт-моделі Насті Рибки. Виявилося, що Дерипаска обговорював у приватних розмовах питання впливу на американську політику з російськими високопосадовцями. 6 квітня 2018 року проти Дерипаски були введені персональні санкції США. Проте не скандал з Настею Рибкою і не гіпотетична причетність Дерипаски до втручання в американські президентські вибори стали головною причиною, що російський олігарх опинився в опалі. Його доля була вирішена ще в березні 2014 року, коли президент Росії Володимир Путін віддав наказ окупувати Крим, а пізніше й вдертися на Донбас. Агресивно-войовничу політику Кремля вже більше неможливо було ігнорувати. На Заході вирішили, що найбільш ефективною, безкровною стратегією проти Путіна може бути позбавлення його підтримки фінансових еліт. Якщо для путінських посіпак дружба з ним виявиться надто дорогою, вони відвернуться від нього, а то і скинуть. Дерипаска завжди декларував максимальну лояльність до Путіна. Тож не дивно, що він одним з перших постраждав від амбіцій свого патрона. І можна не сумніватися, що долю Олега Дерипаски розділять й інші, так звані друзі Путіна.